Перед тим, як розпочати писати писанки, майстер народних ремесел Ярослав Осадца розповідає дітям, як користуватися писачком. Всі уважненько. Якщо нам потрібна товстенька лінія, опустили і різко витягуємо. І в нас виходить товстенька лінія. Я зараз до кожного підійду, покажу. А тепер тонесеньку лінію. Ми ось так під кутом помалесенько опускаємо, нагріли і помалесенько витягуємо. І в нас вийде зовсім тонесенька лінія. Пише писанку 9-річна киянка Влада Кондрачук. Каже, це робить вперше. Взагалі я б хотіла намалювати писанку, щоб Україна виграла. Тернополянин Юрій Янець виготовляє писанку із зображенням сонця. Хочеться намалювати літо. Ну, бо сонячно, не холодно, собі можеш гуляти, тепло, все розквітає. За словами завідувачки бібліотеки Світлани Процишин, навчають дітей писанкарству під час акції «Великодні дзвони», яка триватиме в бібліотеках міста впродовж 6 днів. Кожна дитина отримає радість, кожен майстер покаже всі свої традиції, всі свої вміння прикладе для того, щоб навчити створити таке гарне великоднє яєчко. Це для дітей так звана терапія, яка буде їм як і психологічно, так для них, щоб трошки їх відволікти від таких подій, які відбуваються зараз в нашій Україні. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.